Якщо я вам скажу, що за 100 доларів можна отримати справжні аудіофільські навушники, які розкачає лише хороша аудіокарта. Що якщо в цих навушниках буде одне з найкращих позиціонувань в іграх, що мені доводилося чути, і відверто такий самий один з найкращих звук. А ще вони провідні 3.5. Взагалі тема аудіофільських навушників досить глибока, тому коли до мене приїхали Simgod EM6L, мені довелося розбиратися в деталях. І звісно, зробити це на 100% я так і не зміг, тому аудіофіли десь можливо мене виправлять. А я все ж поділюся своїми враженнями цих гібридних навушників від компанії Simgod, яка вже мала хороші моделі на ринку, але з цією пішла ще далі. І що саме цікаве, 100 доларів для навушників, які так серйозно себе позиціонують, це насправді і ніщо. Але вітаю, піпли, тисніть вподобайку та підписку для просування та підтримки і розпочинаємо. Пакування. Я думаю, по відео буде помітно, що увагу пакуванню приділили. Процес надприємний. Коробка на дотик з таким глянцем, але матовою текстурою. Позаду на коробці, до речі, нутрощі тих самих навушників, логотип пройденої Hi-Res аудіо сертифікації і крива звуку, про яку я ще розповім. Дизайн особисто в мене викликає асоціацію з преміум продуктом. Звільнивши верхній шар, нас зустрічає лого та напис Phoenix. І лише подивіться на деталі. Паралон. Серйозно. Коротше, бачимо самі навушники, нижче пакетик з трьома розмірами амбішур і окрема коробка з відсіком для інструкції та кейс з проводом. Ну, неймовірна увага до деталей. Кейс для зберігання та транспортування виконаний якісно і загалом треба. Прямо дуже треба, тому те, що він тут є, це респект. Ось так виглядають самі навушники. Чашечки виконані з текстурованої смоли. Неймовірно насичений чорний колір, що збирає всі можливі відбитки. Є компенсаційний отвір на зовнішній стороні, звуковивід має металеву основу з перфорованою пластиною. Не дуже великі, не дуже важкі, але звісно важчі за будь-які інші, в принципі, точно. Ну, такого форм-фактору. Амбішури одягаю середні, бо маленькі не тримають, а великі занадто задавлюють моє вухо, а від того, наскільки комфортно та щільно сидять у вухах чашечки, залежить подальший звук, принцип конструкції. І під'єднуємо провід, який теж має ледь помітний принт лівий і правий, що не можна плутати, інакше все, що зліва, буде справа. Так, це я спершу переплутав. Проводом вверх, щоб можна було зачепити за вухо для більш чіткої посадки. Ще пару слів за провід. Не всім він сподобався, але я, повторюся, не профі, щоб докопуватися до найменших деталей. І тому загалом провід як провід, плетений, досить міцний, не заплутується, що круто, на вигляд відпад, він доповнює стиль і ще не супердовгий. Все ж забігаючи наперед, для повноцінного звучання їм треба повноцінна аудіокарта, яка зазвичай стоїть десь поряд на столі, тож цієї довжини достатньо. Simgod Audio позиціонує себе як професійний аудіобренд. В їх арсеналі Simgod EA2000, EA500 та EW100, які отримали нагороду VPG 2023 Award в Японії. Дізнався, що вони навіть у Forbes фігурували. Коротше, про збірку та про загальну якість говорити нічого, бо тут все на висоті. Давайте про звук. Найголовніше, що в принципі є в навушниках. І тут буду намагатися передати, окрім технічної сторони, максимально правильні враження від себе. По-перше, EM6L має класичну акустичну структуру 1DD плюс 4BA. Простішими словами, це високочастотна 8-мм полімерна діафрагма з магнітним ланцюгом, двокамерна динамічна котушка з двокамерним магнітопроводом для передачі середніх і низьких частот, а також дві групи динамічного заліза для передачі середніх і високих частот відповідно. Окей, це не простішими словами, в цих малюках дуже великий потенціал. Ще з цікавого те, що навушники виготовлені за технологією 3D-друку смолою, завдяки якій проєктування кожного динаміка відбувається без втручання з боку структурного джерела. Є до того, що всі ці моменти та розміщення складових, як пише компанія, також впливають на формування кривої звуку. Так, тої самої, яка зазначена на коробці і яку намагалися наблизити до цільової кривої Herman Cardon 2019 року, але зробивши більш точною. Я залишу характеристики. І що сам звук? Ну, описати звук словами дуже складно, але я спробую. Це той випадок, коли навушники здатні набагато більше, ніж я міг почути. Справа в тім, що незалежно від звуку, частот, виду музики, гучності, на якій все це щастя звучить, вони ідеально передають абсолютно все. Баланс, який вони витримують, реально близький до ідеалу і найкращий з тих, що я чув, адже часто залежно від гучності вуха здатні втрачати чи то бас, чи то навпаки губити високі частоти. Часто з бажанням зробити звук більш щільним та басовим, ми отримуємо ефект бочки від навушників. Ці моделі, незалежно від рівня гучності, я чітко чую кожний удар тарілки, кожну струну басу чи той біт, який задумувався під час написання. Кожний елемент саунду навушники розділяють по поличках. За бажанням все це можна чути як загальний трек, а за бажанням чути кожний інструмент окремо, бо вони на це здатні, і тому це дійсно самий приємний і
чіткий звук, який я чув, без перебільшення. Яскравою відмінністю звучання є різкий, але теплий відіграш. Наушники чіткі у звучанні, тому не дозволяють поринути в змішування, чим часто граються не аудіофільські наушники. І спершу було навіть незвично чути бас, не як заповнюючи щось, що не доповнює, а нависає над усім треком, а саме бас, як окремий інструмент, окрему складову. Поєднання різкості звучання і теплоти звуку дійсно вражає. Але я не раз говорив вище, що справжній потенціал ховається за хорошою аудіокартою, і зараз поясню, чому саме так. Я це зрозумів, спробувавши підключити до різних пристроїв і використавши еквалайзер. Всюди звук з наушників достойний, але при підключенні до телефону він просто хороший. Через звукову карту Blue Yeti це ніщо більше, як звичайні наушники. Аудіокарта ж комп'ютера здатна в моєму випадку видати найбільш чистий та щільний звук. Але ще більше це розумієш, починаючи крутити еквалайзер, адже зазвичай еквалайзер це лише потуги вичавити краще. Зарізаємо частоти, ті яких занадто багато, додаємо ті яких недостатньо і таким чином втрачаємо справжність звуку. Коротше, в цих вухах не так, їх потенціал дійсно лютий, вони не скочуються в кашу від різних важелів еквалайзеру, вони починають звучати інакше. Тому, звісно, давши можливість їх підключити до окремої аудіокарти, я впевнений, вони розкриються ще на більш високому рівні, але мені так само здається, це вже для якихось поціновувачів або професійних потреб. Загалом їх звук і без того передає весь спектр. І звідси виходить ще одна важлива риса – універсальність. Звісно, не в плані користування, а в плані звучання. На них рівно однаково круто звучить будь-який жанр музики. Незалежно від гучності, кожний аспект кожного жанру вони здатні промалювати та передати через звучання, що за $100 супер високий рівень, мені здається. Вигляд та посадка – справа суб'єктивна. Якщо довго сидіти, чаші вух починають їх відчувати, та й не найлегші ж. До провода особисто питань не маю. Вигляд подобається, вони стильові, та все ж найбільша їхня перевага – це правильний звук, який до цього не могли дати жодні з вух, які в мене були. Ну і, звісно, ціна. Я думав, що це дорого, але насправді це навіть дешево, враховуючи їх можливості. Останній аспект – це позиціонування. В стрімерів, кіберспортсменів можна часто помітити наушники подібного форм-фактору, і зізнатися, це один з тих аспектів, які я хотів перевірити найбільше. В PUBG позиціонування від слова відмінне, і викликане це навіть не самою якістю звучання, а чіткістю його передачі, адже шумка за рахунок вакуума майже 100%, і в поєднанні з тою чіткістю передачі найменшого шороха, ну так, це своєрідний чит для ігор, привілегія перед іншими, адже ти фактично чуєш те, що не почує інший. Тож так, позиціонування – одне з найкращих, як і звук, який мені вдавалося почути. На цьому в мене все. Наушники приємно вразили, але, на жаль, в Україні їх придбати на момент запису огляду, наскільки мені відомо, не можна. Але на міжнародних магазинах вони доступні для покупки. І відштовхуючись від власного досвіду, мені здається, що люди, які шукають та купують подібні наушники, знають, що хочуть отримати. І сказати, що SimGot і M6L не здатні цього дати, не можу. Це, в принципі, одні з найкращих вух, що я тестив в плані звуку та чіткості. Тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили. Дякую моїм спонсорам та патронам. Також пишіть власні думки щодо цих наушників в коментарях. Бережіть себе і побачимось.